праведний і вірний керівник – ознака Божого благословіння для конкретного народу. Сьогодні ми читаємо історію з другої книги Хронік, 35 розділ. Історія про юдейського царя Йосію. Ми знаємо про нього, що він був праведним царем, адже він відомий тим, що відвернув своїх людей, свій народ від ідолопоклонства і повернув його, весь народ, до поклоніння Всевишньому. Також в цій історії ми бачимо про те, що фараон Нехо зі своїм військом проходив повз Юдею, і цар Йосія зі своїм військом перестрів фараона. Фараон сказав до Йосії: «Я не хочу воювати з тобою, пропусти мене, я пройду повз твої землі, я буду воювати з іншими народами». Але давайте зачитаємо, що зробив Йосія, яка була реакція його на прохання фараона. Отож, з 22-го вірша написано так: «Та Йосія не відвернувся від нього, але перебрався, щоб воювати з ним, і не послухався слів Нехо, що були з Божого наказу, і прийшов воювати в долині Мегідо. І вистрілили стрільці на царя Йосію, і сказав цар до своїх рабів: «Відведіть мене, бо я сильно ранений». Отож, ми бачимо, що Йосія не відвернувся від фараона, від його війська, і в результаті бою Йосія загинув. Пам'ятаєте, як Господь Христос розповідав історію про те, що справжній пастир, він кладе душу за своїх овець, він заступається за них, а наймит, коли бачить небезпеку, втікає. Давайте подумаємо тепер, що означало, коли армія супротивника, ворожа армія проходить повз кордони чиєїсь країни. Однозначно це означало мародерство, адже передові загони вони могли грабувати, гвалтувати і вбивати багаті села і міста. І саме знаючи це, Йосія мужньо зустрів армію фараона Нехо і дав йому бій. Давайте в цьому дні ми будемо разом з вами молитися за наших керівників, щоб вони були мужні, вірні, щоб вони були справжніми керівниками, які люблять і піклуються за свій народ. Давайте в цьому дні ми будемо молитися за те, щоб ми самі особисто зустрічали всі проблеми, всі випробування, які будуть в цьому дні, сміливо, не відвертаючись і не ігноруючи їх.